У попередньому відео, яке називалося «Чи можуть українці бути нащадками скитів?», ми довели справедливість твердження автора Велесової книги Іллара Хоруєна, що окри, тобто українці, були перші, що вони діди русів. Утім, не тільки русам вони були дідами, а скитам – батьками. Англійські вчені Стюарт Пігот і Грехам Кларк категорично заявляли, що Середній Схід, Індія, Пакистан, Месопотамія, Близький Схід були колонізовані людьми з українських степів. Тивкрами називалися римляни, в Іспанії була своя Русь, а Олександр Вельтман навіть писав про Русь мавританську. Археолог світової величини австралієць Гордон Чайлд у книжці «Досвідок європейської цивілізації» стверджував, що з українських степів на світанку цивілізації розвивалася індоєвропейська мова. Такої думки дотримується багато вчених світу. Проте фальсифікаторам історії вдалося нав'язати світові думку, що головну роль у цивілізаційних процесах відіграли Греція та Рим. Навіть незважаючи на те, що давня культура називається античною за іменем народу, що мешкав на території України. Про скитів, про українців, які, як стверджував згадуваний вже Стюарт Пігот, залюднили кожний куток Європи, взагалі ані слова. Карта в книжці південноафриканського дослідника Артура Кемпа «Марш титанів. Історія білої раси» однозначно показує, звідки відбувалося розселення цієї білої раси, саме з нашої території, з Причорномор'я. Ми знаходимо багато слів української мови – іспанській, англійській, німецькій та багатьох інших мовах. Проте наука висловлює сумнів стосовно того, що наші предки мали своє письмо. Вона вважає, що навчили нас читати і писати лише у 9 столітті нашої ери грецькі просвітителі Кирило та Мефодій. Чи так це? У Великому коді України Русі наведено чимало артефактів зі зразками письма наших пращурів. Деякі з них демонструвалися і в одному з наших відео. У даній розповіді ми торкнемося незвіданих глибин і додамо доказів стародавності мови. Прикладів цьому збереглося чимало. Перед нами кістка мамута, знайдена на Черкащині. На ній зображено найдревніший календар. Щоправда, наука вважає, що це найдревніша відома вченим карта поселення, якій 14,5-15 тисяч років. Про те, що це насправді календар, автор доводить у своїх книгах. А тут наразі мова про письмо. Окрім різних графічних знаків, що зображують календарні цикли, бачимо на кістці і письмові знаки. Зокрема, у верхній частині зображень 3 літерами «Х», що має значення як світло небесне, розділяються 4 пори року. Хтось скаже, що це просто значок, який до літери не має ніякого стосунку. Однак не поспішаймо з висновками. В середній частині календаря, у самому центрі, на перевернутих найбільш освітлених воротах ми знаходимо аж 3 літери О, Л і Г – Олг. Як тут не нагадати, що в давнину сонце називалося Оло або Коло? Що ці знаки не є випадковими, підтверджують і дещо пізніші артефакти. На наступному малюнку із трипільського глечика всі бачать якусь істоту з 2 тулубами. І поруч з нею хрест у колі. Проте чомусь не здогадуються, що це є стандарт чи штандарт, особливий від прапора, символ. І якщо підняти та вирівняти стандарт, хрест у колі стає літерою Х. Тобто це ті самі Х та О, які є і на зображеному на кістці мамута календарі. В літерах і зображеннях на трипільському глечику показано бога Хорса із хоругвою, який зараз називають штандартом. Тобто цілком ймовірно, що українське слово «хоругва» з'явилося ще до так званих трипільських часів.
Божественні Х та О знаходимо також на золотому зображенні якогось із скіфських царів. Х на шароварах, а О вище, бо це сонце, на сорочці. І якщо вам раптом захочеться посміятися із визначення Фадеєм Воланським цього напису серединою другого тисячоліття до нашої ери, де йдеться про будівництво молодому подружжю житла, то згадайте про написи на календарі 13-го тисячоліття і на глечику 4-го тисячоліття до нашої ери. З нашої землі дуже ретельно вичищали писемні пам'ятки сивої давнини. Або перебріхували їх, або вдавали, що то зовсім і не письмо. Що можна було вивезти, вивозили у Візантію, Рим чи Москву, щоб потім їх переробити і присвоїти. Що не могли вивезти, нещадно знищували. Проте дещо вдалося зафіксувати і зберегти. Ось, наприклад, ці написи на скелях Прикарпаття. А цей пам'ятник 4 століття до нашої ери з Ольвії сьогодні знаходиться в одному з музеїв Москви. З тильної сторони його є напис. Московськими вченими стверджується, що зроблений він давньогрецькою мовою. Однак досі його ніхто так і не переклав грецькою, зате він легко перекладається українською, якщо знати методи передачі письма нашими предками. З цього напису можна дізнатися, як 2500 років тому називалася держава наших предків, кому вони поклонялися і які племена були головними. Читаємо. «О Боже безсмертний Апол-Ол, Дніпра Татуньо і перерати Господь, сонця Омна стратег і вогню носій високого, ромарів, омванів і росів роговців тої коланій, полян, корців святий. Ручаємося, Ментагос, Пуртак, Несан, Оникансагор, Ептонахор, сини Пертона з поля. Це вірні скитії суть, Нугеї і Скаяндра достойники. Посли з міста Пертон, Крим, дарують скульптуру Ольвії, підтверджуючи в своєму дарчому написі владу Скитії над своїм містом, при цьому славлять бога Апол-Ола, Дніпра, Татуня і перерати Господа, якого згодом греки видадуть за Аполлона і назвуть своїм богом. Пертонці перераховують головні племена, які входять у скитську спілку. Серед них бачимо росів, полян і ромарів, певно, римлян, які, як вже говорилося, називали себе також теукрами. Греки, яких нібито Ольвія була колонією, тут і не згадуються. Тобто цілком очевидно, що греки, принаймні на середину першого тисячоліття до нашої ери, приписуються сюди безпідставно. Як безпідставним є твердження, що цей напис зроблений грецькою мовою та ще й грецьким письмом. Досліджуючи написи, що збереглися на скитській українській землі, можемо з упевненістю говорити, що тут існувала не одна абетка, але основною все ж була ольвійська, або руське письмо, як згодом назве її польський літописець 16 століття Олександр Ваніїні. Не кирилиця, а руське письмо. З нею будуть чеканити свої монети ольвійці, сармати, боспорці, греки і багато інших племен. Нею підписуватимуть всесвітньо відомі мозаїки в Анталії, нею користуватиметься стародавній географ Клавдій Птоломей. Абеткою з невеликими відмінностями від ольвійської у 9 столітті Іллар Хоругін напише Велесову книгу. На скатерці, яка була виткана на замовлення гетьмана Івана Самойловича, цією абеткою зашифровано його титули. І навіть у 19 столітті нашої ери якийсь Степан Осадчук з дружиною Пелагеєю, з відповідним написом та літерами, якими користувалися наші далекі пращури, виткав килим, що нині зберігається у Переяславському музеї. Ну а ми на цьому ставимо крапку і запрошуємо підтримувати наш канал та поширювати наші відео. Традиційно анонсуємо наступну тему. Вона надзвичайно цікава. Хохол та інші назви українців.